схиливши голови та ставши на коліна, житомиряни провели героя в останню путь. Місто попрощалося з 47-річним захисником Ігорем Бродським. Навчався у загальноосвітній школі номер 3, нині це ліцей номер 3 міста Житомира. Опісля вступив до професійно-технічного училища номер 6, де здобув професію автомеханіка. Потім проходив строкову військову службу у лавах ЗСУ. Повернувшись до цивільного життя, працював за спеціальністю у сфері приватного бізнесу. Захоплювався риболовлею, був зачатим грибником. Захопленням воїна була і його робота, яку він завжди сумлінно виконував. Він був добрим, веселим і надійним. Завжди, коли до нього звертався за допомогою, він ніколи не відмовляв. В різних життєвих ситуаціях міг дати пораду. Мав плани на майбутнє. Він хотів жити, працювати в своїй країні, в своєму рідному місті. Ігор став на захист України з січня 2023 року. Мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів. Був небайдужий до життєдіяльності військового колективу. До поставлених задач завжди підходив з розумінням та з відповідальністю. Та у вересні 2024 року смерть вирвала воїна із лав захисників. У вічній скорботі залишилися близькі, друзі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.